Я побачив цю велику нестачу не тільки медичного матеріалу, а проблему евакуації. Якщо невчасно доставити бійця до професійної медичної допомоги, він або загине, або буде ампутація. Тому мій пріоритет ми так направили на швидкі і на медичні технології. Рада миру не може стояти осторонь, і вона свій внесок робить. Це не перша акція, така об'єднуємо зусилля на перемогу, і так і будемо продовжувати. Їх дуже не вистачає. І це розходні матеріали. Вони зараз їдуть прямо на фронт, на Бахмут, на Донецьк туди, на Запоріжжя.